Понад чверть сотні представників бізнесу краю зібралось у малому залі Закарпатської ОДА. Тут організували зустріч з представниками обласної влади та охорони здоров'я, аби об'єднатися у боротьбі з поширенням коронавірусу в краї. Три питання хочу з вами обговорити. Значить, перше питання. У нас із президентом і з прем'єр-міністром відбуваються селектори. Звертаюся до вас із таким питанням. Чим вам потрібна допомога від ОДА і яка допомога потрібна на рівні держави? Тобто від президента, від прем'єра, ну, враховуючи ті умови і ті реалії, які зараз у нас відбуваються. Олексій Гетьманенко каже, думка керівників підприємства та представників бізнесу важлива, адже за їх плечима великі колективи, стоїть питання захисту працівників, мінімізація небезпеки для тих, хто залишається працювати. Зараз настав той час, коли ми всі повинні об'єднатися. Між нами не має бути ніяких, от так відбувається між містом і обласною радою, між політичними партіями. Тобто це все стирається. У нас є один загальний ворог, який ми всі разом спільно повинні подолати. Значить, і в нас є ряд викликів. Ми вже маємо велику кількість там грошей, виділених на всіх рівнях, і містами, і районами, і область. Але не все швидко можемо закупити в силу поставок, в силу того, що є великий попит, а пропозицій не так багато. Значить, окремі з вас вже шиють. Ну, певні маски, певні комбінзони, і я хочу розуміти, які об'єми ви можете пошити, зробити. Є певні підприємства, таких як Перечин Лісохім, які перекваліфіковуються, отримують сертифікат для того, щоб створювати, виробляти дерзрощини. Багато хто звертається, щоб допомогти лікарням. Станом на сьогодні вже є велика кількість допомоги для закладів медицини. Власне, тому і зібрались на діалог, аби почути один одного та напрацювати спільні рішення. Підприємці питання озвучили. Кажуть, у зв'язку з пандемією мають чимало ускладнень у роботі. Серед них і питання відпусток на час карантину, зокрема, за свій рахунок. На двох фірмах працює 530-540 чоловік. Вопрос. От ми відправимо людей за свій счет. Дальше, ну, понимаем, да, проходит две недели, мы отправляем их, уже разработали такую стратегию, мы их отправляем за счет отпускных. То есть мы должны сразу, грубо говоря, пусть будет только на две недели, всем начислить отпускные. И оплатить. Естественно, вот это самое главное. Тут виникає питання податків та оплати праці. Якщо ситуація з карантином триватиме довго, виникнуть інші складнощі. Согласно простої, ми повинні оплатити людям 67% від рівної ставки, від оклада. Господа, а де взяти ці гроші? В Україні на державному рівні, кажуть підприємці, ці питання наразі поки не врегульовані. Бізнесу від держави зараз потрібні безвідсоткові кредити, принаймні на виплату заробітної плати працівникам за вимушену зупинку. Уряд ці речі декларує, втім, на практиці, принаймні на Закарпатті, цього поки нема. По суті, працівників, згідно закону, без їх згоди не можна відправити ані у відпустку за власний рахунок, тим більше звільняти. Просьба така, як-то перед руководителями країни поставити такі питання. І можна отримати відповіді. Наразі 70% жителів області живуть на одну зарплату. А чим платити людям, якщо підприємство зупиниться, не зрозуміло. Тим більше, як бути жителем. Інше прохання – прописати у договорах та в законодавстві чітко поняття пандемії як форс-мажору. У договорах не передбачено статусу форс-мажора. І банк каже, що ви зобов'язані платити процент і так далі. Тобто, розумієте, це все давить на підприємство. В кого ці кредити є, він знає, я думаю, вони підтримають. Що тут позиція банка? Я бачу, президент декілька разів звертався, що нас банк повинен дати. І є у вас якась інформація, чи буде? По фізичним особам вони врегулюють питання про штрафи. Юридичних, кого ви зібрали, ні одного питання до нас нема. 25 число – початок сплати процентів. Це достатньо великий кошт. Нам не даються роз'яснення зараз, нам це крайне необхідно. Нам потрібна ваша позиція і області, і Кабміна, і, можливо, упереджуючи. Тому, чи вартує зупиняти все? Ми розробили зараз технологію себе, производства, засоби, які препятствують поширенню, і фактично є засоби дезінфікуючим для великих поверхностей, поміщень і для широкого применення. На сьогодні ми добились согласования технических условий буквально полчаса назад. Но у нас сейчас дилемма по получению выставка АСЭС по той информации, которую мы получили для его
скажем так, легалізації, получення висновка необхідно мінімально 2-3 місяці. Постачальники текстилю в Європу кажуть, не можуть відправити свої вантажі, тому що не пропускають правоохоронці, попри те, що це не маски і не халати. Тут просять вирішення ситуації, щоб не зривати поставки та не чекати кілька днів на кордонах. Окремі підприємці вже готові перепрофілюватися, однак потрібен тривалий час на всі погодження юридичних питань. У мене є вільне обладнання, є люди, котрих я можу завантажити. І в досить серйозних масштабах це можна робити пошиттями. Керівник департаменту охорони здоров'я звернулась до представників готельного бізнесу з проханням забезпечити там проживання медикам, які тимчасово будуть на карантині після роботи з інфікованими. Окремі підприємці вже готові до співпраці з медичними закладами. Просять колег перепрофілюватися, щоб забезпечити нагальні потреби силами внутрішнього ринку. Кажуть, ситуацію розуміють, адже безпека наразі перш за все. Ми маємо в першу чергу захищати працівників медичних служб і працівників правоохоронних структур. Тому, друзі, ми маємо спільно готуватися. Ми розуміємо ваші проблеми. Ми розуміємо, що бізнесу зараз треба допомагати і їх треба захищати. І от зараз була нарада при президенті у Києві. Розуміють і чують ті проблеми, що ми маємо закривати кордони, не запускати людей. Але ми мусимо розуміти, що це є громадяни України, ми їх мусимо прийняти. Друге питання, що ми їх маємо провести через карантинні заходи. Закарпаття чому не загорілося? Тому що ми перші були прийняли рішення про те, що ми будемо їх супроводжувати до самої домівки, підписувати з ними угоди, про те, вони будуть давати зобов'язання про самоізоляцію, ми забезпечуємо за рахунок сімейних лікарів і поліції, те, що вони сидять на самоізоляції. Якщо ми зробимо карантинні заходи ефективні і синхронізуємо їх із вашими потребами, то ми зможемо не зупинити економіку Закарпаття і зробити так, щоб ми вірус сюди не завезли. І те, що говорить Михайло Морозів, чим довше ми будемо відтягувати за рахунок карантинних заходів ці проникнення і спалах епідемії, то ви бачите, що є країни, які справляються за рахунок карантинних заходів до того, що у них нема значних спалахів вірусу. Ці питання задамо і на прем'єра, і на президента, і отримаємо відповіді.